Познайомилися ми просто случайно. Колись була гурт. Не буває. Стодворічний Іван Чайка та його 90-річна дружина Ніна, розповідають, живуть у шлюбі 71 рік. Із усмішкою згадують, як познайомилися на вечорницях у рідному Старокостянтинові. Постояли, побалакали, кажуть, ну все, щасливого вам, я піду. А попередні пішли мої дівчата, хлопці, вулиці, з моєї вулиці, пішли поспівали. Я кажу, я піду, тут я. Він каже, а Ваня каже, ні, ми тебе проведемо до хати. Ну, провів мене, і як провів, то так аж сюди завів. І все. Уже тоді, говорить Іван Чайка, зрозумів, що не хоче відпускати від себе майбутню дружину. Не жалкує про це і зараз. Дай Бог, щоб кожен так прожив, як прожили ми. У нас дійсно була любов. І ми ніколи не сварились, ніколи не бились. Сварились. Ніколи не поклав руку на неї. У шлюб пара вступила після 8 місяців знайомства в 1953 році. Разом будувалися і працювали на місцевому цукровому заводі, розповіла Ніна Чайка. Разом облаштовували побут. Я знала, що це чоловік, що він должен бути нагодовляний, що він йому должна бути постіль, і все. Він мене не знав, коли дитина плаче, коли спить, коли не спить. Це все я взяла на себе. І так у нас спокійно все йшло. Рішали, що треба було. Ну, правда, трошки більше я верховодила. А в нас що то, що верховодити? Таку, ну, так, але ж. Всі випроси рішали ми разом. У подружжя є двоє дітей, четверо онуків і шестеро правнуків. Іван Чайка згадує, як отримав звістку про народження первістка. Мені показали, сказали, двоє. Я був на небесах від того, що почув. А це вже моя, наша сім'я, син і дочка. А це Микола пам'ятника в заводі, коло сахарного заводу. Я довольна тим, всім довольна. Мені Бог дав цих двоє діток, виростила. І діти мої мають дуже гарні руки і добре серце. Дякую Богу за дітей, що Бог дав їм талант по всьому. Донька подружжя Надія Нестерчук живе разом із батьками. 45 років у шлюбі. Каже, з чоловіком беруть приклад з батьків. Мама то трошки така більш бойовитіша, а батько більш комунікабельний і поступливий. І через це компроміс в сім'ї легко знаходиться. Із батьками, говорить Надія, легко знаходять спільну мову. Ми раді і просимо Бога здоров'я, щоб їм ще продлив життя. І ще ми були біля них, а вони біля нас на цьому світі. Іван Чайка – почесний громадянин Старокостянтинова, ветеран, доброволець Другої світової війни. Пригадує, як пішов на фронт. Йде ця колона, і мої товариші йдуть теж. А я так на босу ногу, старенькі шкарбуни, от, і френчик. Пристроївся і так пішов на 5 років. Тоді, каже, не уявляв, що на його віку ще буде війна. Я ж навіть такого не міг придумати. Зараз у пари одна мрія на двох. Закінчилась війна. Щоб закінчилась війна і щоб перестали бідувати так тяжко люди. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.